Робив великий розбор по кабінниках, зараз більш детально пройдемося по одному. А на сьогодні взагалі два чотирки з кабінами, пацани, то взагалі віч накладно і досить важко їх знайти. А сороковки з кабінами, теж їх небагато. Є там скаути, ката, ну то все сильно дороже. А якщо вам треба щось таке дешеве, надійне, щоб працювало, от, то є такий варіант джинма. Він буде десь на штуку, а десь на 2 і на 3, від, ну, в залежності там, з чим порівнювати, дешевше аналогів по ціні з тими ж характеристиками, то базово там 4 котла, повний привід, 4 на 4, 4-цилінорова сороковочка з кабіною. Да? Ну, в чому тут зекономили? Не в мотор КМ-овський стоїть, 490-й, рама, шасі, ходова, все джинмовське, оригінальне, тобто то не з ДВшки ходовка з 24-ки, то дійсно по мостах, по всьому, я задній мост зараз покажу. От, задній мост, коробка передач, ну, літьо навіть не таке, як в цих ДВшках, в Ріонах. От, на коробці літьо на моторі, там теж, де, ну, от, з'єднані між коробка мотор, там теж є літьо відповідне з логотипами джинма. От, тобто в цьому плані, да, на залізі тут не економили. Тут економили на комфорті, собственно говоря, тракториста, тому що тут кабіна просто, якщо зайдете в цю кабіну, то я, от в мене асоціація яка, от коли в селі сідаєш в туалет, і вибачте мені, розгрузиться, так скажемо, скинуть баласт, ну, по ощущеннях плюс-мінус тако само. Десь в страху піддуває з тої щелі, сидиш, табуретка, ну, воно є табуретка тут, якихось там амортизація, то ж скамейка просто, і сюди причалапа на те сидіння з мототрактора, поняв, таке воно все. Обшивка, та ця, вроді, дуги зашити, стойки зашити, все. Ну, воно таке, ну, цей пластик непоганий, кстати, але все одно, от речагі ту між ног, то якщо різко по тормозам дати, то можна, як то кажуть, стати вже не справжнім пацаном. Поняв? Той рычаг, він опасен. Сам по собі. Той рычаг, він опасен. І тут теж, ну, бачите, якщо ви будете маневрувати, то все одно угроза лишається дуже, причому серйозна. Як і під праву сторону, так і під ліву. От мені вже в ногу вперше. Він незручний. Він взагалі геть незручний. Якщо ви людина, що така габаритна, як то кажуть, в тілі, добре, пельмешки там, місце кушаєте, все у вас ровно в житті, то вам тут тупо буде тісно. От людина приїжджав, каже, все клас, сороковка джинма, подобається, ціна, супер, все. Но, бляха, я фізично не можу сидіти в тому тракторі. Фізично, ну, місця мені в ньому не вистачає, мало, ну, не зможу я в ньому працювати. Ну, от в такому плані. Що от, в мене зріст 1,90 майже, 1,89 м. У мене тут, звісно, ноги якось можна поставити ще. Тут в нього в ручах впирає в ляшку, хоча моєї ляшки той толком і нема. От. Тут більш-менш. Ручаги між ніг, педалі теж вони високо, от такого треба. Воно ногу за вухо закинув, щоб собі вижити там тормоза, сцеплення так само. Там всюди щелі, то треба заділувати тут. Печка в мене тут над головою, причому сидіння, якщо поставити сидіння якесь інше, що вище буде, то ви будете отак їхати. Поняли? Тут можна ще зверху зразу люк зняти і тако, поняли? Ну, типу, тому що кабіна низенька. Він компактний за рахунок цього, цей трактор. О, маленький. От, і він там в будь-який сарай, гараж. Блять, подивіться, я не можу навіть ногу висунути, бо в мене застряла нога, застряла. Він компактний, він маленький, він, ви тут з нього, ну, от джинма, він тут рядом з фотон стає, вже поїхав. Ну, вона така, типу, маневрена, компактна, все тут, хороший виворіт, редуктор стоїть, радіус розвороту файний. І коробка м'яко ходить, ну, справно, нормально ходить коробка, хорошо. Колія регулюється, він досить зручний, ну, в плані маневрів. Ну, в плані управління, в плані комфорту тут нема ніякого взагалі. В цьому плані, звісно, якщо вас влаштовує таке,
надійність буде, ходить він буде, там не один, може, не один десяток років він походить, бо є дійсно жінмило, вови, ДТЗшки, трактора, які ходили в людей, ну, отак, роками походили, скажімо так. В плані цього, в плані іншого, вибирать вам, але в цьому бюджеті по надійності це топ. В цьому бюджеті по надійності це топ. Якщо ви готові там трошки прикласти руки, щоб собі зробити удобство якесь мінімальне в кабіні, бо тут удобство на рівні дерев'янського туалету. Вот. Навіть газову опору на мене на капоті. Тут, ну коротше, ось такі нюанси. То заліза, тут файне, ходова тут файна, 4 котла, все. Буде він працювати, буде вам він робити користь, робити свою роботу. Вот. Трактор тяговитий, трактор не легенький. От, серед конкурентів в своєму класі 40-овочка, я не бачу зараз по ціні, по якості в неї конкурентів взагалі ніяких варіантів дійсно за такі гроші. Все йде сильно дорожче від штуки баксів за скаути і плюс пішов вгору. От, і я між скаутом і джинмом по якості я вибрав джинму, по, саме по залізу по якості. Звісно, скаут комфортніше, да. Там ровний пол, все, нема таких... Ділдо там в салоні, поняли? Но по якості, по надійності я вибрав би все-таки скаут. Ой, джинму. От, джинму в плані на перспективу. На, або там щось Донфенгловоу, ну там Донфенгловоу там 10+, понятно. От, тому обирайте тракторці. Є ще без кабін, 40-овки теж дешево будемо віддавати. Такі. От, номер телефону є внизу під відео. Як завжди, бережіть себе, слава Україні, підписуйтесь на канал, ставте лайки, постараюсь тут по-чесному розказувати про трактори.